Вы покупаете домашнюю курочку, чтобы поправить здоровье, а вместо этого зарабатываете камни в почках или даже опухоль. Сегодня мы разберемся, откуда берутся поддельные куры и чем они угрожают вашему здоровью. Как обычная салфетка поможет защититься от покупки опасного продукта, знает Костя Грубич. Встречайте! Здравствуй, Костенька! Привет, Надя! После письма, которое пришло от одной из наших зрительниц, мы провели уникальное расследование, результаты которого просто шокируют. Оказалось, что подделка домашних кур – это не единичный случай. Это масштабная афера, и обманщики действуют по всей стране. Давайте послушаем пострадавшую. Домашнюю курицу я всегда покупала у проверенной бабушки на рынке. В один день, когда ее не оказалось, я купила у женщины, которая продавала похожих на домашних курей. После этой покупки я оказалась в больнице. Доктора поставили диагноз «острая токсикоинфекция». Кроме бульона, я в этот день ела кашу и пила кофе, с которыми у меня проблем никогда не было. И только под капельницей я осознала, что у бульона был очень насыщенный желтый цвет. Очевидно, що вам, Марина, потрапила в руки фальсифікована курочка. Тому що те, що роблять цими курями фабричними наші винахідливі люди, а народ український він талановитий, але інколи не в той бік. Воно призводить і до хвороб, і до того, що ми переплачуємо за отруту фактично. Давай послухаємо нашого інсайдера. Мене звати Руслан, і я працював на одній з крупних птицефабрик і сталкувався з багатьма процесами в производстві і в продажі птиці. Несушку стару, яка вже віднеслась, її не вибрасують, як ви розумієте. Її випускають на ринок під видом домашньої птиці. Вона несколькими путями попадає. Перший варіант – це віддають її фермерам, які беруть собі її, докармлюють. И почему фермерам это интересно? Потому что они ее забирают по цене от 8 до 12 гривен за килограмм. Эти же фермера, перед тем, как ее продать как домашнюю птицу, несушку, они делают некие, ну, определенные махинации с этой птицей. А какие еще махинации проводят с фабричными курами, наш инсайдер вам расскажет чуть позже. Але цьому можна запобігти. Є певні способи, і я про них вам усім сьогодні розкажу і покажу. Ми почнемо з того, що я сьогодні теж пішов на базар, придбав дві курочки, одна з них правдива, а одна не зовсім. І от я тобі пропоную обрати, яка з цих двох курочок дійсно домашня, а яка, ну, не з того дому, скажімо так. Тут є поддільна домашня куриця, так? Вот это во мне больше доверия вызывает. Она такая желтенькая, не такая белая, как вот магазинные куры. И потом, вот эта вот курочка, да, бледная, она какая-то худоватая. А мне кажется, что домашняя курочка, она должна быть такая мясистенькая. Тушка у нее такая откормленная должна быть. Поэтому я надеюсь, что я правильно угадала. Вот Надійко, это, по-моему, домашняя курица. Запам'ятаємо всі, що Надін вибір – ось ця курочка, яка ближче до мене. Тримаю інтригу і скажу правильну відповідь, ти сама зрозумієш протягом усієї нашої зустрічі. То есть, вполне возможно, что я и ошиблась, так же, как и наша зрительница. Тем более, что я вижу, что у тебя тут целый арсенал, похоже, местами на химическую лабораторию. Продавці йдуть на все і інколи використовують усі оці компоненти. Тут вони майже всі не корисні для здоров'я. І все це робиться задля того, щоб отримати вигоду і обдурити наївних покупців. Домашня несучка коштує 65-70 гривень за кілограм. Домашній бролер 60-75 гривень, трішечки дорожче. А в магазині, тобто фабричні курки, коштують, ну, від 45 до 60-62 гривень. Ну і бройлери коштують ті, які фабричні, 45-65 гривень. Тобто різниця в цінах від 20 до 30 гривень за кілограм доходить. Давай послухаємо нашого інсайдера. Ці ж фермери, перед тим, як її продати як домашню птицю, несушку, вони роблять некі, ну, определенні махінації з цією птицею. Перше – корм міняють. Просто змінив корм на останніх 5 днів, переходять на кукурузу, і куриця жовтіє. Второй момент – подкрашивание искусственно ее, это вымачивание в морковном соке, подкрашивание йодом, разными порошками. Есть еще, когда такую несушку инъектируют. Инъектация, как правило, происходит так называемый рассол. Рассол содержит фосфат. У фермеров есть также свой бизнес, свои налаженные каналы сбыта. И второй вариант, как поступает она на рынок, это сразу же идет убой на заводе и ее сразу же
вывозят на рынок и продают таким же весом под названием. Ну, последнее то, что я видел на рынке, это суповая курица. На прошлой неделе был убой одной из крупных птицефабрик по производству яиц в размере 10 тысяч птиц, и эту птицу продали за 2 дня, как домашнюю птицу. Надя, ти знаєш, що ми провели власне розслідування, завдяки якому дізналися точку, де продають дешевих курей, які потім, очевидно, починають підробляти. От наш журналіст побував вночі в такому місці, і що з цього вийшло, подивіться, будь ласка. Угу. Стареньких фабричних курочок ми знайшли у популярній серед фальсифікаторів точці продажу, про яку нам розповів інсайдер. Тобто ми точно знали, де працює справжня куряча мафія. З'являються ці курки лише на кілька днів після великих забоїв на птахофабриках і продають їх в темряві, наче курок вампірів. Почем курочка? Виходить 35 гривень кілограм. По 35, так? Кілограм. Кілограм? 35 гривень за кілограм. А справжня домашня курка буде коштувати майже у 2 рази дорожче. А якщо що, можна заказувати, да, побільше курки? Звичайна собі курка за привабливою ціною, але куди вона потрапляє далі? Вранці знаходимо на ринку бабусю, яка пропонує на вигляд начебто домашню курочку, та якась вона надто жовтенька і на дотик як желе. Здрасте, а що це у вас? Оце бройлер, жовтенькі курочки. Оце за 60 на почин любу. Жовтенька така, що ви кукурузка кормили? Так. Кукурузка кормили, кажу, така жовтенька. Кукурузка, соняшники і пшеничка. Ну, дурачки давали, капельку давали. А свіжа вона? Ну? Свіженька, доня, сьогоднішня. Це ваш воно. Угу. Вона ж не в'єтрена. Ну, давайте. Скільки це з мене? 60 на починку. Спасибо. На здоров'я. Купуємо її та віддаємо разом з тушкою, яку купили вночі, на перевірку до лабораторії. За ознаками сформованості тушки самої, за консистенцією м'язів, за наявністю підшкірного жиру, за розвитком скелету і кісткового апарату, вони не відповідають тим, які вирощені в домашніх умовах. От вам і домашні кури. Як їх не маскуй, та фабричне минуле лишило на них відбиток. Зразок номер 2 і номер 1, вони є подібними. Ага, так і на одній фабриці ці курочки виросли. Також слід зауважити, що за оглядом наданих на дослідження зразків птушок птиці, вони не відповідали віковим категоріям, які висуваються, регламентуються стандартом. Та вони ще й такі старі, що їх їсти не можна. Були наявні переломи бедрових кісток, залишки внутрішніх органів, був деформований скелет, виявлені понаднормові рівні забруднення бактеріями групи кишкових паличок, серед яких є види, які є збудниками токсикоінфекції, є патогенами для людини. Акція! Купуй стареньку курку-інваліда, кишкова паличка в подарунок. Ну і бабусі, мило посміхаючись, стару курку-фабриканку, повну небезпечних бактерій, продають під виглядом домашньої. І не соромно вам? Почему так получается, что в официальном месте продажи нет контроля, который бы позволял покупателю быть уверенным в том, что это качественная домашняя курица? Рынок же, в принципе, тоже заинтересован в том, чтобы там качественные продукты продавались. По-перше, лаборатория одна, яка існує на великий ринок, не може всіх задовольнити просто фізично. Угу. А по-друге, якщо ми купуємо це на стихійних ринках, там взагалі жахлива ситуація, ну, там ніхто ні за що не відповідає. На сьогоднішній день контроль за якістю продукції у нас чи державі взагалі відсутні. Тому що одну структуру ліквідували, інша не почала працювати. І послухай, будь ласка, що говорить головний санітарний лікар столиці. Увага! На сьогоднішній день компетентним органом, який здійснює нагляд за продуктами харчування, є Держпродспоживслужба. Але, на жаль, ще не працює. Контроль покладений по м'ясу птиці на Державну ветеринарну службу. І вони на сьогодні також не здійснюють нагляд, тому що введений мораторій з серпня 2014 року. Контроль здійснюється лише ветеринарною лабораторією, яка розташована на ринку. Через відсутність відповідальності суб'єкту господарювання за безпечний товар ми реєструємо шалені цифри збільшення
спалахів гострих кишкових інфекцій, споживач на сьогоднішній день є заручником ситуації. Він може лише звернутися до Держветеринарної служби, Державної санепідслужби, а також може звернутися до кол-центру державної адміністрації, як є у нас в місті Києві, в інших регіонах також. Трапляються випадки, коли ось така красива курочка на вигляд, вона не просто що стара, а інколи, я не кажу, що це завжди, але бувають такі випадки, що під виглядом курки нам дають ту птицю, яка вже здохла фактично. На фабриці її не утилізують, а вам продадуть її за 5 гривень. Ви її з усіми накрутками і так далі гривень за 50 реалізуєте. Тоді як же определити, що ця куриця, скажімо так, не була правильно забита, а умерла своєю смертю? Тобто її їсти не можна. Як курку вбивають? Якщо вдома, то відрубають голову, на фабриці теж відрубають голову і стікає кров. Ну. Таким чином м'ясо, воно без кровоподтьоків. А якщо курка померла своєю смертю, то звичайно, що цього процесу не відбулося, і ми розрізаємо м'ясо, і якщо ми там бачимо згустки крові, червоні такі якісь плями, то це говорить про те, що курочка почила своєю смертю, і її в жодному разі не можна їсти. Тому що це і шлях до отруєння, і гостре отруєння, це перспектива потрапити в лікарню. Але такі випадки, вони не досить часті. В більшості випадків фабричних курей підробляють. Так тепер я взагалі повна сумнівів. Я і тоді сумнівалась, коли ти мені предлагала з цих двох курочок вибрати настоящую домашню. Дійсно, ти помилилася. Справжня домашня курка – ось це. Хорошо. Тогда, значит, нам нужно выяснить все этапы фальсификации курицы, чтобы понять, как из, извините меня, полудохлой фабричной курицы, которая годится только в утиль, придумать что-то и выдать ее за вот такую аппетитную домашнюю курицу. То есть обмануть нас. Мы зараз це продемонструємо. І допоможе нам у цьому вже відомий фальсифікатор, дядя Жора. Сьогодні він буде фальсифікувати домашніх курочок, ну так би мовити, робити із фабричної курочки домашню. Добрий день. Здравствуйте. Дядя Жора уособлює всіх недобросовісних продавців та фальсифікаторів. Він вже показав, як з непотребу робити вареники. А на черзі – перевтілення фабричної курки в домашню. Жора приступає до роботи одразу ж. Так, ви курочку принесли з собою, так? Так. Ну ось подивися, Надійка, ну вона сумна, синя висохла. Птиця. Синя птиця. 839 грамів. Запам'ятаємо цю цифру. Кожа до кості. Починаємо з того, що опускає дядя Жора курочку в білковий розчин. Це один із секретів. Слушай, а зачем в білок опускати? На ній же м'ясо є. Ну, ми, звісно, знаємо, що недобросовісні производители колбасних изделий, сосисок туди додають этот білок для того, щоб вес увеличити. Но это же м'ясо, неужели... По-перше, для того, щоб вагу збільшити, так буде дорожче. По-друге, м'ясо у цій курочці, воно дуже щільне, воно вже старе. Кожа до кості, і м'язи, і все. А для того, щоб структуру зробити більш рихлою, більш ніжною, більш такою м'якою, то якраз на годину, щонайменше, занурюємо курочку у білковий розчин. Ну, з другої сторони, кажеться, не так уж і страшно. Все-таки це білок. Білок в цілому навіть необхідний чоловіку. Але це не той білок. Це білок, який в природі, якщо м'ясо нормальне, не додається. А цей білок нічого, окрім шкоди, нам не принесе. Виникають проблеми зі шкірою, всілякі прищі, волосся випадає, якщо ми будемо хоча б раз на місяць таку курочку куштувати. Це ужас. І що ж відбувалося з курицею через час? По-перше, вона стала не просто важче. В структуру м'яса війшла волога з білком. Включимо ваги. Скільки тут зараз? Уже 923. На 100 вже грамів. На 100 грамів більше. Але ми лише на початку безславного шляху фальсифікації курочки. От ми візьмемо два шматочки м'яса від справжньої домашньої курочки і підробної. От з одного місця, там де філе, беремо невеличкі шматочки, цього достатньо. Тест простий, ви вдома можете у себе провести, якщо ви придбали курочку. Ми маємо дві склянки з сольовим розчином, і ми опускаємо одночасно. Там, де м'ясо щільне, воно більш важке, і воно, очевидно, має швидше опуститися. Блик! А це прям плаває. Воно не опускається, тому що структура м'яса змінилася.
там є багато проміжків, туди закачане повітря, і таким чином м'ясо не тоне. Все очевидно. Хороший експеримент. Можна навіть вдома так, якщо купив уже курицю, перевірити. Але на цьому історія з фальсифікацією не закінчується. Зараз дядя Жора буде робити наступний крок. Він буде наколювати нашу піддослідну курочку пірофосфатами. І розчин желатину. Желатин для того, щоб в'язкість була присутня у середині м'яса і щоб ця суміш потім не витікала з курочки. Ти смотри, шприц. Шприц набирає дядя Жора розчин пірофосфатів з желе. Цією підготовленою сумішю в м'язистій частині курочки буде вводити всередину тушки. І таким чином, після такої ін'єкції краси, після такого ботоксу, курочка прямо таки на наших очах збільшить свою вагу, стане апетитною, гарною, м'ясистою, ну приблизно такою, як ось ця. Наче її відгодовували не так, як на тахофабриці, а як в домашніх умовах. Щедрого господиня, як для себе. Справа в тому, що фосфатні солі, коли потрапляють в шлунок, а далі до нирок, то вони найпершу чергу шкодять ниркам. Якщо постійно вживати таке м'ясо, то через декілька місяців ви звернетесь до лікаря із проблемами з нирками. Камні в почках? Отак? Ну, аби в таку халепу не втрапити, то я раджу все ж таки звертати увагу на зовнішній вигляд курочки. Якщо вона занадто роздута, аж таким неприроднім чином під пальцями відчувається желейність м'яса, то я вам настійливо рекомендую не купувати такий продукт. Це дзвіночок того, що курочка нашпигована пірофосфатами. Сколько же эта поддельная домашняя курица набрала в результате такой обработки? Зараз вона важить 1289, ну майже 1300 грамів. Майже на 400 грамів вона важче стала. Кошмар! На 400 грамів пірофосфатів і желатина. Это ужас. А скоро ще білок будет... там 100 грамів. Да. Тобто на пів кілограма ми все ж таки збільшили курку. Да. Тобто це вже точно більше, ніж раніше на ній м'ясо було. Якщо кості убрати, виходить, що вредних веществ зараз в цій курці більше, ніж м'ясо, якого на ній від природи було. Це просто якийсь кошмар. Є ще один надійний спосіб. Можна провести pH-тест. От такі лакмусові папірці можна купити в аптеці. Якщо в курочці є пірофосфати, то на лакмусовому папірці буде показано лужне середовище. Що там говорити, я зараз прикладаю до зрізу. Одразу з'являється зелений такий колір. Тут присутні пірофосфати. О, Боже, кошмар який! Хімічна лабораторія, а не куриця. А тепер таку ж маніпуляцію роблю з іншим зразочком курочки. Тут нічого я не бачу підозрілого. Жовтий колір для наочності. Подивіться. Да, разница очевидна. Слушайте, такой простой тест. По-моему, после сегодняшней нашей встречи продавцы, которые продают фальсифицированных домашних кур, будут просто бояться человека с лакмусовой бумажкой. Ну, потому что, получается, можно бояться, проверить так нехай легко. Нехай бояться. Да, совершенно очевидно. Вы даже можете підійти, так сказать, так, народный контроль. Але ще залишається у нас етап, на який найбільше клюють покупці – це колір курочки. Добре, якщо її вимочують там у морквяному розчині або куркума використовують. Це для здоров'я нічого поганого немає. Але є більш дешевий барвник, саме його використав наш дядя Жора. Це синтетичний барвник, він токсичний. Якщо ще переборщила хазяєчка, то у вас може виникнути набряк сльозової оболонки роту та шлунку. Ознаки – дуже гострий біль у животі, печія. Ми буквально на кілька хвилин занурюємо тушку вже обробленої, обколотої курочки у жовтий розчин синтетичного барвника. Ну, подивіться, все вона швидко очень. Фарбується, да. Ця курочка, і матимемо, коли вона висохне, приблизно ось такий результат. Кошмар. І є дуже простий спосіб, який допоможе визначити, фарбували начебто домашню курочку чи ні. Це звичайні серветки. О, наконець-то! Ось можна покласти до тієї курочки, яка тобі здалася домашньою. Ось, бачиш? Жовті плями, це навіть не жир, а це фарба. А іншим боком до іншої курочки. Ну, тут
тисни, не тисни, я вже бачу, що тут ніяких підозрілих слідів бути не може. Угу. А тепер розкриваємо обидві половинки серветки і бачимо порівняльний аналіз. Угу. Но все-таки бывает, вот домашние курочки чуть желтее, чем это, и тогда они тоже пройдут этот тест, и этот желтоватенький окрас никаким образом не отпечатается на салфетке. Значит, это настоящая курочка, просто она много кукурузы Безумовно. Ела, да? Там хіба що можуть бути плями від жиру. Угу, угу. До речі, Надійко, ось такі і ще інші ознаки, що стосуються фальсифікованих курочків, ми побачили під час нашого рейду на стихійний ринок. Давайте подивимося. Угу. Курочки, курочки. Які у вас курочки гарні. Почем курки ваші? 50 гривень. 50 гривень? А звідки вона така? Курка, яєчка несуть. Рабівський район. Який? Рабівський. Угу. Молоденькі курочки. А чого вона така жовта? А яка вона повинна бути? Ага. Жирна та й жовта. Вони ж молодесенькі, чорноватенькі. А вона зовсім не жирна. Ось я маю такий засіб для експерименту. Це серветочка. Прикладаємо. Особливо біля ніжок. І ще на шиї такі місця. Так що ви можете взяти серветку і отак підійти і перевірити. А, ви думаєте, що чимось намазано? Так я бачу, подивіться, ось жовтенькі. Якщо жовті залишаються залишки на серветці, можливо, ця курочка підфарбована. А чим ви її фарбуєте? Нічим. Це не мої кури. Це не ваші? Звісно. А де ж хазяйка? Це не моє. Я не знаю. Не знаєте? Ви ж тільки що казали, що знаєте. Що знаю? Ну, що воно домашнє, все нормально. Ні, так домашнє, бо він казав домашнє, так і хазяйка. Ця курочка, вона підфарбована. Бачите, господиня каже, що це вже не її. Ця курочка в мене викликає підозри. Ось які курки гарні. Можна на них подивитися? Можна, що? Чия ваша курка? Ні. А де хазяїн? А де курки тікали, мабуть. А що ж вони тікають? Ну, щоб не знімали. Чого тікати? Вже другий продавець курок, його на місці немає. І що ж це відбувається? Тіні зникають опівдні, а продавці сумнівних курей, побачивши Костю Грубича. Ну, ось подивіться, бачите? Навіть від того, що я серветку прикладаю, ну подивіться, жовтий налік. Це не природній колір. Тут навіть жиру немає. Може, ми все ж таки знайдемо господаря курок, який стоїть біля свого товару. Пішли далі. А що це таке у вас тут заховано? Нічого. Як нічого? Ну це ж ми ж на базарі, а не на похороні. Ну подивіться. Ну це ж курочки, ми якраз курочок і шукаємо. Вже третя курка, яка відійшла господиня. Що ж тут ненормально у цій курці, щоб так оце її приховувати? Ну, чому ж тікати? Я не бачу тут фарби. Колір більш-менш нормальний. Вона не дуже жовта. Колір у курочки може й нормальний. Та роздутість говорить про ін'єкції краси. Більше відомі як фосфати від хитрих фальсифікаторів. Це ваша курка? Ні, це я прийшла. Це знайдіть хазяйку. Не знаю, я побачила, кажу, пойду побалакую з Костю. Спочивайте, курочки. Сподіваюся, що покупець на вас знайдеться. Так, курочки, спочивайте з миром. Слушайте, ну це просто якийсь кошмар. Очень важно понять, где курица настоящая домашняя, а где фальсифицированная, потому что это не вопрос того, что вы зря потратили деньги. Это вопрос того, что вы окажетесь на больничной койке. Я думаю, что мы можем подякувати нашему фальсификатору. Надю, я знаю ще кілька секретів, як дізнатися, чи справді курка домашня, чи ми маємо справу із відвертим фальсифікатом. Для того, щоб глядачі зрозуміли, що я хочу сказати, я обрав таку форму, ну, можна сказати, вікторини. Я буду ставити запитання, декілька варіантів відповіді, що люди скажуть, буду коментувати. Отже, секрет номер один. Якою має бути вага справжньої домашньої курки, несучки? От перший варіант – це до 1,5 кілограми. Другий варіант – більше 1,5 кілограми і більше 2 кілограмів. Що ви обираєте? 1,5-2 кілограми. На жаль, це неправильна відповідь. Ви дуже добре думаєте про домашніх курей. Справжня домашня курка навряд чи може важити більше, ніж 1,5 кілограми. Це правильна відповідь, перший варіант від 1 до 1,5. А от піддільна може якраз багато весити. Накололи її, вона і весить 3 кілограми. Якщо не пошкодували пірофосфату. Ужас. Так.
Друге питання. Якого кольору має бути жир у домашньої курки? Перший варіант – світло-жовтий, другий – насичений жовтий і оранжевий. Що ви обираєте? Насичений жовтий цвіт. Насправді, правильний варіант відповіді – це світло-жовтий. А ось подивіться, який жовтий жир. Ну це ж неприродний колір. І біля шиї подивимося, що тут відбувається. Ось тут її фарбували. І жир, він навіть, ну, неприродний колір, він якийсь неапетитний, занадто. Як я могла ошибитися? Представляєте? Є ще питання? Наступне запитання стосується нутрощів. От які мають бути нутрощі у домашній птиці? Варіанти відповідь – світла невелика печінка та маленьке серце без жиру. Темна велика печінка та маленьке серце з жиром. І останній варіант – темна маленька печінка та велике серце без жиру. Темна велика печінка та маленьке серце з жиром. Правильно? Неправильно. Але це непросте запитання. Не впадайте в відчай, на помилках вчаться. Правильна відповідь – от ця справжня курочка підказує, що має бути печіночка невелика, світла, а ось серце яке. Маленьке. На ньому жиру майже немає. Ось це ідеальні нутрощі правильної домашньої курочки. І от із таких потрошків вже можна готувати той супчик знаменитий. Да, з потрошками, як Жеглов говорив, да? Можна. А тепер подивіться, з яких нутрощів не варто нічого готувати. Подивіться, печінка, яка темна. І що би, стільки збільшена. І серце, стільки жиру в ньому. Ось можемо порівняти. Всего несколько простых правил и бесценные советы от Кости. Спасибо огромное. Теперь мы точно сможем отличить настоящую домашнюю курочку от фальсифицированной. Привіт! Я радий вас бачити тут, на Ютубі. Якщо вам сподобалося, то залишайте свій коментар і діліться ним у соціальних мережах. А ще тисніть підписатися, і ви першими будете бачити нове відео шоу «Все буде добре».